військові тренування спільно із США та країнами-членами НАТО. Верховна Рада підтримала рішення президента Петра Порошенка про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України в 2017 році для участі в багатонаціональних навчаннях. Політична ситуація створює нагальну потребу у набутті оперативних спроможностей підрозділів Збройних сил України, зокрема, шляхом проведення багатонаціональних навчань із залученням підрозділів інших держав. У рамках зазначеної діяльності досягнуто домовленостей із Збройними силами держав-партнерів щодо розширення формату та строків проведення багатонаціональних навчань на території України за участю підрозділів Збройних сил України у 2017 році. Закон передбачає допуск протягом року на територію України іноземних збройних сил для участі у трьох багатонаціональних тренуваннях – з підготовки військових у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки і українсько-американських навчаннях «Sea Breeze» та «Rapid Trident». Окрім набуття досвіду, під час таких заходів відбувається не лише відпрацювання професійних навичок, а й обмін офіцерським досвідом. Якраз під час багатонаціональних навчань відбувається саме головне, а це установлення контактів між нашими офіцерами і офіцерами союзних нам країн. Відбувається формування такого бойового братерства. І в умовах російської агресії це надзвичайно важливий елемент. Планується, що загальна чисельність учасників цих навчань сягне 13 тисяч військовослужбовців, а фінансування складе 35 мільйонів гривень.